Наше важливе завдання – це, з одного боку, організація діалогу між професійним юридичним середовищем особи асоціації і органами державної влади, а з другого боку, просування наших членів асоціації, які себе зарекомендували як люди, для котрих мораль – це спосіб їхнього життя, для чесних правників, просування цих людей у різні органи державної влади.